пані Ірина та пан Гюнтер познайомилися у соціальних мережах ще рік тому. Чоловік родом із Австрії зізнається, як тільки побачив світлину українки, зрозумів, що це його доля, тому не боровся і одразу рушив на зустріч. Чоловіча інтуїція не підвела і вже після кількох побачень зробив пропозицію коханій. Сьогодні ж у пари щасливий день весілля. У місті Ужгороді за взаємним виявом волі зареєстровано шлюб громадян Йос Гюнтера та Річки Ірини Миколаєві. Ваші оплески. Межі щастя новоствореній сім'ї сьогодні нема. Наречена радіє, а нареченою обіцяє кохати дружину до кінця життя. І це вже ми вирішили поєднатися і створити нашу сім'ю, нашу фамілію. На німецькій буде сім'я, фамілія. All my life. All my life. Ganz life. Да, он всю жизнь меня искал. Гірку. Поєднали наречених шлюбом у філармонії. Скористалися вони послугою «Шлюб за добу». Державні підприємства або комунальні підприємства, які мають можливість приймати документи, передають їх до РАЦУ. РАЦУ опрацьовує, перевіряє сімейний стан, правильність заповнення, здійснює державну реєстрацію і, відповідно, люди мають швидкий сервіс і швидку послугу. Це платна послуга? Так, це платна послуга. Вона складається з державного мита, платних послуг і тієї частини, яка йде на рахунок державного підприємства або комунальної установи, в цьому випадку на рахунок цього прекрасного закладу. Послугою «Шлюб за добу» цього року на Закарпатті скористалися вже майже 100 пар. Пані Ірина розповідає, приємно здивована, що така можливість є і в рідному місті. Швидше. Дуже гарний проєкт, дуже дякую всім, хто запустив цей проєкт. Це набагато швидше, ніж було раніше. Якщо люди кохають один одного, вони повинні якнайшвидше отримати свідоцтво і насолоджуватися всіми прекрасами життя. Так, в області такі послуги проводять в Ужгородській філармонії, а також на базі Невицької сільської ради.